Мінські домовленості передбачають розпуск самопроголошених республік на Донбасі і відновлення територіальної цілісності України. Про це у своєму твіттері написав спеціальний представник Держдепу США у справах України Курт Волкер. Небажання розформувати псевдореспубліки означає нехтування мінськими угодами, наголосив представник Держдепу. Таку думку він висловлює вже не вперше. Раніше Волкер заявляв, що створені Росією окупаційні ДНР та ЛНР мають бути ліквідовані, оскільки не відповідають Конституції України.